Акробатика. Минулого тижня наша знімальна група завітала до дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 на традиційний і уславлений турнір. У Миколаєві в лютому вже традиційно на базі ДЮСШ номер 1 і, уявіть собі, у 39-й раз поспіль проходить всеукраїнський турнір зі спортивної акробатики та стрибків на акробатичній доріжці. Пам'яті фотокореспондента Миколи Ксенофонтова. В цьому році участь прийняли 220 учасників, трошки менше, ніж прошлого разу. Поспілкувався з директором школи, старшим тренером. Комусь не дозволили виїхати на ці змагання, хтось там не прийняв рішення не їхати, тому трошки менше учасників змагань, 220 чоловік. Але змагання відбуваються на високому рівні, досить такі сильні команди приїхали. Так, усім відомі обставини, у яких зараз перебуває уся спортивна планета, не дали можливість приїхати до Миколаєва звичній кількості учасників. Але для тих, хто все ж прийняв участь у турнірі, були створені всі необхідні умови. І в першу чергу це стосується умов безпеки спортсменів та тренерів. Директор ДЮСШ номер 1 Бєрнік Віталій Іванович, головний суддя змагань Віктор Леонідович Семенуха та уся команда цієї миколаївської спортивної школи виконали протокольні правила, за якими дозволяється проводити змагання в умовах карантину. Так довелось відмовитись від звичайного яскравого параду відкриття та декількох інших навколо змагальних моментів, але головне, звісно, наразі здоров'я учасників. Стараємося в цих умовах провести нормальне соревнування, щоб і діти залишились довольні, щоб кожен міг показати свої упражнення, тому що у нас на акробатичній дорожці, непосередньо за яку я відповідаю, у нас три мальчика, члени збірної команди України, одна дівчинка в основному составі. Тому готуємося до чемпіонату України, який буде в апрелі місяці. І осінню у нас буде чемпіонат світу. Тому по результатам чемпіонату і Кубка України буде сформуватися збірна. Як можна зрозуміти, цей турнір є підготовчим до основних стартів року, де спортсмени та спортсменки можуть випробувати нові елементи у своїх програмах, через що іноді жертвують успіхом на цих змаганнях заради майбутніх перемог, наприклад, у чемпіонаті країни чи європейських та світових форумах. Про що й наголосив заслужений тренер України Віктор Семенуха. Сьогодні не зовсім успішно ребята виступили, але вони опробували нові упражнення. От один тройной сальто, к сожалению, не зовсім успішно виконав. Другий парень зробив один із складніших елементів – двойное сальто з тройним піруетом. Немножко теж не зовсім удачно. Ну, ми сподіваємося на краще, так що перспектива у нас є. Ще однією приємною несподіванкою, яка, до речі, свідчить про статус цих змагань, була присутність на турнірі провідного тренера національної збірної України Ярослава Калюжного, який поділився своїми враженнями від побаченого. В нинішніх умовах змагання така, не рідкість, але трошки рідше почали проводити. І дуже приємно, що змагання все ж таки, дивлячись, не зважаючи ні на що, проводяться. І у спортсменів є можливість виступати. Дуже приємно, що цей турнір об'єднує два види спорту – стрибки на акробатичній доріжці та спортивну акробатику, парну групову акробатику. Дуже така видовищна подія. Миколаївські спортсмени у цих видах спорту, як всім відомо, на перших позиціях. Є наші представники у збірних країни, до змагань, у складі якої готується на цьому турнірі більшість із них. Впевнені, що обов'язково будуть медалі і на чемпіонаті України для миколаївських спортсменів. А як інакше, коли їх тренер у 69 років власним прикладом може продемонструвати, як виконувати той чи інший елемент. Ось так. І це приклад не тільки для професійних спортсменів, а й для нас усіх, як можна себе відчувати, коли в твоєму житті спорт завжди поруч. Підсумовуючи, подякуємо ДЮСШ-1 управлінню миколаївського спорту за те, що вдалося провести 39-й турнір, і будемо чекати ювілейний 40-й вже із глядачами і з усіма яскравостями, які притаманні цим змаганням.